Другою гонкою сьогодні став чоловічий мас-старт. Після першого вогнового рубежу утворився шведський дует лідерів – Понсілуома-Самуельсон. Проте двічі гибить Понсілуома, і на одноосібну першу позицію виходить Себастьян Самуельсон. Але промах у шведа на першій стійці, і пропускає він вперед Тар'ї Бьо та Бенедікта Долля. Промахи допускають обидва на заключному вогневому рубежі, а першу позицію захоплює Стурла Легрид. Таким чином норвежець здобуває друге золото цього етапу, маючи один промах. Срібло на останньому колі виграє Бенедікт Доль, який зумів обійти Єспера Неліна. І перший в кар'єрі подіум для 31-річного шведа, у якого до цього було лише одне потрапляння у топ-6. У квітковій церемонії Фабьєн Клод, Емільєн Жаклен та Філіп Наврат. Мартін Понсілуома 9-й, Себастьян Самуельсон 13-й і Йоханнес Бьо закінчує гонку на 14-й позиції, маючи 6 хиб.